Говори. Одесити, шановна Одеська територіальна громада, народ України, ми інформуємо вас як громадський рух, що щойно в цьому приміщенні депутата Верховної Ради від фракції регіонів Трухановим та так званим виконуючим обов'язки Одеського міського голови Бриндаком вчинено державну зраду. Прийнято рішення, не погоджене з територіальною громадою міста Одеси, про так зване звернення до президента України, яким фактично легалізовано, на їх думку, те, що це нелюдь, яка сьогодні долучена до вбивства жінки на Майдані, є президентом України. Громадський рух за всю Одесу і опозиційні політичні сили висловлюють своє рішення про звернення до правоохоронних органів в особі Генерального прокурора України з питанням ініціювання кримінального провадження щодо Труханова та голови так званого виконуючого обов'язки Бриндака за державну зраду, склад злочину, передбачений статтею 111 Кримінального кодексу України та перевищення владних повноважень,